Por eso, mira, tu cuerpo no te da energía, no te va a compartir contigo. ¿Por qué? Porque tú ahora mismo tienes muchas deudas dentro del cuerpo. Якась дієта. Багато людей плутають, вони кажуть, це дієта, ні, це ніяка вам не дієта. Починаєш діяти у цьому напрямку, якщо цього робити не будеш, все буде намарно. Але до чого тут овочі, до чого мій шлунок? А там насправді дуже багато досліджень, дуже багато... Ти робиш менше екзерсисів, з п'єрнас, з манос мас, ну? Ти не спортсмен і ти хочеш досягнути своє тіло мрії. Metro 79 y medio le dije, pero él me puso el metro 79 y yo no. Es porque a lo mejor es bajado. No, me parece que no. Mira, y... ¿Qué cosita más que yo estaba listo? Ah, mira, tu tronco mejor está más con masa muscular y en los brazos, pero tus piernas están muy, muy delgaditas. ¿Sí? La masa muscular, tiene muy poca masa muscular, ¿sabes? Algo... Tú vas haciendo menos ejercicio con piernas, con manos más, ¿no? Esto es como vale. ¿Qué entrenamiento vas a planificar hacer? Sí, cuando hago fútbol, pero me entreno, por eso entreno más que fútbol. Sí. ¿Pero tú tienes ganas de entrenar? Sí, no, yo no. Hago que los chicos entrenen. Vale, pero tú ganas no tienes propias, energía propia no está. Por eso, mira, tu cuerpo no te da energía, no te va a compartir contigo. ¿Por qué? Porque tú ahora mismo tienes muchas deudas dentro del cuerpo. ¿Y tu cuerpo? Сьогодні день зустрічей, конференцій та важливих консультацій тих людей, які приходять до мене і забувають собі ці місця, де ми можемо з ними сісти, розміряти все, що тільки можна розміряти на спеціальних машинах. І знаєте, я бачу все в тих людей сходиться в подальшому прекрасно, якщо вони добиваються, пробиваються і досягають свого результату. Бо це говорить про їхню силу змін, те, що вони хочуть щось змінювати. Якщо ти хочеш щось змінити, якщо ти хочеш досягати певних результатів, тобі потрібно діяти прямо зараз і робити якісь кроки. Тому що знаєш, о, мене ніхто не запросив, о, мені ніхто не допомагає, о, мене ніхто не буде підтримувати. Ти сам в першу чергу підтримуєш себе і починаєш діяти у цьому напрямку. Якщо цього робити не будеш, все буде намарно. Дій зараз, дій свідомо, наповнюйся. Коли мені щось сильно треба, я знайду цю людину, я достукаюсь до неї, я буду з нею спілкуватись, комунікувати, поки не вийдемо в позицію виграш-виграш. Роби те саме, добивайся того, що ти хочеш. Хочеш форму своєї мрії? Знайди ту людину, яка схожа або зробила такі результати з іншими людьми. Хочеш, наприклад, якісно, ефективно тренуватися? Знайди цю людину, яка тренується так, як ти би хотів тренуватись, здобувати тих фізичних результатів, які ти хочеш здобути. Ось такі наміри, прості думки. Дій свідомо. Ростику, будь зі мною чесним. Розкажи мені, будь ласка, якщо я не професійний атлет, якщо я не досягаю великих результатів, чи я можу, мається на увазі у спорті, досягнути результатів у побудові свого власного тіла і зробити це просто? Чи мені насправді важко буде досягнути результатів, якщо я не професійний спортсмен, якщо не професійна спортсменка, якщо я просто людина, яка не розбирається в спорті, але я хочу в своєму житті хоча б раз досягнути тіла своєї мрії, я хочу подобатись собі настільки, наскільки я можу собі це дозволити. Насправді, мені подобається дивитися на себе у дзеркало і бачити там цей ідеал. Ідеал, який мене наповнює, який дає мені впевненість, тому що кожен з нас, і ти, хочеш бути завжди більш впевненою в собі людиною, як і я, так і інші люди. Але для того, щоб бути впевненішим, для того, щоб зростати і впевненішою також, тобто це стосується чоловіків та жінок, потрібно досягати результату мінімальними кроками, нових результатів, нових досягнень. І ці результати, цінуючи, долати перешкоди, бути більш впевненішою людиною, не просто так собі накрутити там, включити п'яту мантру, провізуалізувати, а реально пройти шлях, де ти можеш собі дозволити бути впевненою людиною. Давай повернемось до тіла. Якщо ти не спортсмен і ти хочеш досягнути своє тіло мрії, тобі важливо насправді взятися і раз назавжди зробити своє амбітне, першочергове відкриття. Це те, що насправді досягнути тіло твоєї мрії так же ж реально без спорту, як і, наприклад, досягнути великих цілей
у твоєму житті, наприклад, у бізнесі, у кар'єрі, у там різних напрямках, без сильних надлишкових ефектів. Деколи ти кажеш, я роблю більше, чим завжди, я так багато працюю, а грошей нема. А деколи ти працюєш дуже мало і отримуєш шалену винагороду, світ ніби тобі каже, візьми, тримай, ти заслужив, заслужила це. Так само і з тілом. Я, наприклад, не вірю, бо практика моя показує, що великі спортсмени, як правило, можуть навіть мати не таку вже естетичну форму. От марафонці, наприклад, або люди, які в тому діапазоні живуть, можуть мати не таку вже і естетику. Не те, що вони, можливо, навіть мріяли. Можливо, у них і результати в спорті прекрасні. Вони трошки худощаві, тобто багато їм людей з надлишковою вагою позаздрять. Але немає цього ефекту, немає просто його. От ось який класний. Це, я думав, це матрас на машині. Тому, якщо тобі хтось говорив, що якщо ти не спортсмен, не спортсменка професійна, будуй харчування, не будуй, нічого ти не отримаєш. Насправді ти багато отримаєш. Якщо ти перейдеш у світ правильного, раціонального харчування, я не хочу сказати, що це істина всіх істин. Тобто там є діапазон підлаштувань великої кількості. Ти знав, що там вимірюється мегагерци, та? От потужність їжі, pH їжі вимірюється, сприйняття твого шлунку для цього, щоб, наприклад, функціонував свій шлунок, йому там потрібно 80 з чимось МГц. Розумієш? Та, ти скажеш, блін, Ростик, це ж тупо, це ж якийсь звук. Та, вимірюється в МГц, якийсь рівень енергії, потужності. Але до чого тут овочі, до чого мій шлунок? А там насправді дуже багато досліджень, дуже багато внутрішніх, закопаних, невідомих даних. Тому енергія від їжі, яку ти будеш їсти, це золоте правило, на яке ти маєш розраховувати, яке ти маєш дозволити собі отримувати. Бо якщо ти не дозволиш собі отримувати задоволення від їжі, тоді пиши пропало. Насправді, саме так це працює. Твоя енергія, твій стан, твоє здоров'я, твоє самопочуття і, знаєш, твоя навіть естетична форма, вона залежить в більшій мірі від твого харчування. Бо якщо ти будеш харчуватись кепсько, досягнути результатів навіть при суперкласному, спортивному якомусь житті буде набагато важче. Це треба собі зафіксувати раз та на все життя. Багато дієт несуть собі певний акцент на певні продукти. Таке враження, що люди кажуть, є лише білки, от білкова дієта, вона принесе лише щастя. Ні, такого нема. Немає такого, тому що це навантаження на ваші нирки, це навантаження на першу печінку, на кишку, яка деколи, якщо не може просунути цей білок, буде оформлювати гниїнні процеси, розумієте, грибки розвиватимуться. Це все вам не потрібно, це просто кепська справа для вашого тіла. Навіщо вам ці проблеми? Тому давайте ми з вами домовимось, підб'ємо підсумок. Так, без спорту, професійного спорту, наприклад, можна отримати тіло своєї мрії навіть більш реально, чим спортсменам, які працюють там з певним видом діяльності, аеробним, анаеробним. Це набагато реальніше саме для вас, для тих людей, які десь мають отаке хаотичне тренування, хаотичну активність після роботи, забіг в спортзал, там, чи десь на турнічки забіг, чи ще щось в такому плані. Це навіть більш реальніше, чим для інших людей. Ловіть себе на цьому, довіряйте собі у цьому. І друге, дуже важливо, щоб ви не плутали, що харчування, а саме раціональне харчування, це якась дієта. Багато людей плутають, вони кажуть, це дієта, це дієта. Ні, це ніяка вам не дієта. Це підхід і повага до вашого харчування, з підтвердив півник нам. До вашого організму. Бо ваш організм він вам не буде брехати. Якщо йому погано і ви відчуваєте себе дуже, ну от, просто дерьмісово себе почуваю, знаєш, приходять деякі люди, от чесно кажуть, такі люди досягнуть результату. Вони признають собі, як вони себе зараз почувають, вони розуміють, що харчування повинно попливати не лише на їхню вагу, а на їхнє самопочуття. О, тоді ця картина змінюється. Ти готовий до змін? Ти готовий до змін? Я готовий до змін. Я готовий до того, щоб удосконалюватись. Я готовий до того, готова, щоб направляти свою силу і свій фокус у щось неймовірно важливе для мого тіла. Особливо, якщо ти пробувала багато дієт, розчарувалась, для тебе цей шанс активуватися. Переходь терміново на мої соцмережі, сторінки, дивись мої всі влоги.
Якщо ти ще не бачив попередніх влогів, саме по людям з раціону, влоги, які я веду до цілі моєї, до підтягувань, до віджимань на брусах також, це мої міні-рекорди. Я собі поставив ті цілі, яких я раніше не досягав. І ти теж зможеш досягнути всього, чого ти захочеш. Бо я в тебе вірю. Я бачу, як трансформуються люди, які вже просто не вірили ні в себе і ні в кого. А ти, якщо віриш, ти досягнеш будь-яких результатів, бо я в тебе вірю. Рухаємось вперед! На славу Богу! Став лайк цьому відео, поширюй своїм рідним близьким, з якими ти хочеш також отримувати трансформацію. Погнали! Пау! Перфекто. І cositas más importantes que nosotros necesitamos explicar también, pensar por grasa blanca. Mira, esta grasa ahora tiene muchos toxinas dentro. Cuando tú vas a adelgazar ahora, puedes a veces, por ejemplo, primera semana es más donde se va a equilibrar insulina y glucagona. Cuando se va a equilibrar insulina y glucagona, tú vas a sentir como bajón de energía. Porque, por ejemplo, a veces se sube y se baja, sube, y tu cuerpo ahora está equilibrado. Si como tú estás, no te gusta cómo está equilibrado. Necesitamos mover equilibrio. Cuando vamos a mover, el cuerpo no, a veces no va a adaptarse muy rápido. Y podemos adaptar poco a poco. Por eso, primera semana 100% necesitamos hacer todo bien. Grasa blanca necesitamos tener, mira, este, 46 kilos. Es dos mochilas que...